Зелене не для України. ЄС викреслив нашу країну з переліку безпечних через ковід. КАТ під вартою. СБУ затримала колишнього коменданта Донецької нелегальної в'язниці «Ізоляція». Перехворіти лише півсправи. Про наслідки коронавірусної хвороби важливо знати не менше, ніж про сам вірус. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна минулої доби посіла друге місце у світі після РФ за добовим приростом інфікованих ковідом. Дані формує інтернет-сервіс Worldometer, беручи їх з офіційних повідомлень національних органів охорони здоров'я. І так, за інформацією українського МОЗ, 833 людини померли. Це найбільше від початку епідемії. Заразилися майже 19 тисяч, одужали близько 17 тисяч українців. Це все за минулу добу. І, до речі, наша країна зараз на третьому місці у світі за добовою кількістю одужань. Ну, у Кабміні повідомили, до червоної зони доєднався 18 регіон – Черкащина, у зоні ризику – Вінницька та Харківська області. До лікаря з повинною. Нове поняття – ковідна амністія – з'явилося в українському медійному просторі. Це можливість уникнути покарання за купівлю підробленого сертифіката вакцинації, ба більше – імунізуватися по-справжньому. Такі громадяни мають прийти до свого сімейного лікаря, повідомити йому про ситуацію та передати контакти тих, через кого придбали документ. Пацієнтів вакцинують і відпустять, а лікар передасть контакти продавців до поліції, аби правоохоронці провели розслідування та заблокували канал поширення фейкових документів. Щоправда, поки що цей механізм – лише ідея. Пропозиції щодо нього міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко лише передав до Мін'юсту та МВС. І вакцинувати громадян буде чим, адже, за словами таки Віктора Ляшка, упродовж тижня до України доправлять іще 2,5 мільйони доз вакцини Pfizer. Нагадаю, в неділю до України в межах ініціативи COVAX завезли майже 3 мільйони доз Moderna та майже 1,5 мільйона Pfizer. За даними МОЗ, загалом в Україну вже надійшов майже 31 мільйон протикоронавірусних вакцин різних виробників. І тим не менше, Європейський Союз від сьогодні офіційно виключив Україну зі списку держав, для яких були скасовані обмеження на туристичні подорожі. Що це рішення означає на практиці і за яких умов українці зможуть і надалі їздити до країн ЄС, розкаже Тетяна Логунова. Україну виключено з зеленого списку ЄС. Сьогодні це рішення офіційно затвердила і оприлюднила Рада Європейського Союзу. Утім, несподіваним воно не стало. Про такі плани у Брюсселі попереджали ще тиждень тому. Ба більше, з огляду на високі темпи поширення коронавірусу, Україна вже давно не відповідає критеріям так званих ковідбезпечних держав. Ми, звичайно, готувалися до такого рішення. І тому міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже дав доручення нашим посольствам в країнах Європейського Союзу докласти максимальних зусиль, аби свобода подорожей для українців залишалася, в тому числі для подорожей з туристичною метою. Рішення Ради ЄС – це не тимчасове призупинення дії безвізу і не автоматичне закриття кордонів. Рада ЄС тільки рекомендує країнам-членам повернути обмеження на несуттєві подорожі для українців. А далі кожна окрема країна вирішує, що і як робити. Опцій кілька. Країни ЄС можуть дослухатися до поради і повністю закрити кордони для українських мандрівників. Як це, наприклад, вже зробили Бельгія та Мальта. Їхати туди дозволено лише з поважної причини. Держави ЄС можуть проігнорувати рекомендації і пускати туристів з України за наявності негативного ПЛР-тесту. Або, і це найімовірніший варіант, дозволять в'їзд виключно вакцинованим мандрівникам. Нині такі вимоги вже запровадили, наприклад, Німеччина, Італія та Франція. Перевірити правила можна за допомогою спеціальної карти, яку розробили українські дипломати. Міністерство закордонних справ розробило онлайн-карту TripAdvisor.mfa.gov.ua, там, де міститься актуальна інформація про правила в'їзду або транзиту. Ця інформація оновлюється в режимі реального часу, тобто як тільки з'являється нове правило,
наші посольства оперативно вносять інформацію в цю карту. Тобто ми всіх закликаємо регулярно користуватися TripAdvisor MFA.gov.ua для того, щоб планувати свої поїздки. Правила в'їзду до кожної окремої країни слід ретельно вивчати і туристам, які мають щеплення. По-перше, сертифікат вакцинації починає діяти лише через 2 тижні після введення другої дози. А ще не всі вакцини, що використовують в Україні, схвалені в Євросоюзі. З Pfizer, Moderna та AstraZeneca проблем не буде. А от щеплення коронаваком пройде не в усіх країнах ЄС. До Австрії, Іспанії, Греції, Швеції та Нідерландів пустять. А от до Німеччини, Франції та Італії вже ні. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Перехворіти на ковід і вижити – це лише півсправи. Підступність коронавірусної інфекції полягає в ускладненнях, які вона здатна спричиняти. І хоча весь спектр таких наслідків іще достеменно не вивчено, про кілька людство вже знає. Один із них – це тромбоз. Саме з таким випадком зіткнулися медики обласної лікарні Чернівців. Їм вдалося провести непересічну операцію і врятувати пацієнтку. Зінаїді Іванівні 80. У жовтні вона перехворіла на ковід. Та недуга не поспішала відпускати бабусю. Через тиждень після виписки з лікарні в неї почала терпнути ліва нога. Я ногу нормально не відчувала. Вона була весь час холодна. Права гаряча, нормальна, а ліва холодна. Згодом додався сильний біль, а коли ще й стрімко підвищився тиск, рідні викликали швидку. В обласній лікарні діагностували тромбоз артерії лівої ноги і призначили термінову операцію. Її результати вражають. Через 1,5-сантиметровий розріз троє хірургів вилучили тромб завдовжки понад метр. Бували тромби, але не настільки великі вони бували. Бували і 30-50 сантиметрів, а цього разу досить такий на всю нижню кінцівку тромб вдалося витягнути. Якби не вчасна операція, ногу довелося б ампутувати. За словами лікарів, самі по собі тромби не становлять загрози. Тромби утворюються у нас в організмі постійно. І постійно вони самі розпадаються. Але небезпечні тромби, коли він великий і коли попадає в якусь судину, перестає це кровопостачання там того чи іншого органу. І це небезпека втрати органу. Тромби здебільшого утворюються в кінцівках, причому таке ускладнення виникає як під час ковіду, так і через певний час після одужання. Цей вірус, він має таку особливість, він вражає саме ендотелій. Порушення ендотелію, тобто внутрішньої оболонки судини, призводить до масивного тромбоутворення. Зокрема, тромбоз може виникати в людей із хронічними серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, осіб старшого віку. Медики наголошують, що після перенесеного коронавірусу обов'язково слід приймати препарати для розрідження крові. Досить часто ми бачимо пацієнтів безвідповідальних, називаємо це так, які, вилікувавшися після ковіду, думають, що все, на цьому їхнє лікування закінчилося. І далі нічого не приймають і не продовжують призначеної терапії. Медики пояснюють, що тромбози бувають різними – артеріальними і венозними. Різниця в характері болю, який відчуває людина. При артеріальному тромбозі вони такі різкі, нога стає бліда, прохолодна. При венозному тромбозі це навпаки тягнучий біль, нога збільшується в розмірі, стає синюшного кольору. Якщо ви помітили один із цих симптомів, лікарі закликають якнайшвидше звертатися по медичну допомогу, адже зволікання може вартувати життя. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Продовжуємо випуск. 5 порушень ворогом режиму тиші зафіксовано на фронті минулої доби. Одне з них із застосуванням забороненої зброї. Неподалік Водяного незаконні збройні формування обстрілювали наші позиції з великокаліберних кулеметів та мінометів 120-го калібру. На ворожі атаки українське військо відкривало вогонь у відповідь. Втрат серед наших захисників немає. Тільки кришу зараз вивіють і нову зробили. І все спочатку починає. Денег нет, нічого нет. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Чому і навіщо ворог нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Це територія і споруди Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в селищі Світличному, неподалік від лінії розмежування. Вороги вдарили сюди зі ствольної артилерії. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати, видно, є. И туда будет дорога, давай. Это было все рассчитано на мирное население, потому что стреляли где-то 120-м калибром.
Воно просто в ум не приходить, іменно чому так все произошло. Вся задача їхня була нанести якийсь урон для населеного пункту. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі і техніка, перебиті лінії електроживлення. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйновано приміщення хіміко-бактеріологічної лабораторії, в якій перевіряли якість води. Ужас, это то, что мы увидели, потому что у нас уже такое было в 2015 году. До этого как бы не было таких обстрелов, и вот опять. Каждый раз страдает наша лаборатория, потому что у нас уже два раза выпадали рамы, выпадали стекла, все это ставили по новой, крышу нам поменяли, ну и вот опять. Огромнейшая дыра, обвалила плиту, побила технику, побила стекла. В двух машинах, которые стояли, стекла все повылетали. Ворожий обстріл трапився посеред дня, тож п'ятеро співробітників, які були на роботі, вбереглися дивом. А ну ж, коли таке случається, ви не поймете, куди біжати. Що ти ще не поймеш, откуда стріляють. Тому що, представляєте, скільки прильотів було, от навіть сюди, 7. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він нищить об'єкт, який забезпечує водою, в тому числі й тимчасово окуповану територію. Українська сторона у тристоронній контактній групі закликала місію ОБСЄ відреагувати на злочин, який може призвести до гуманітарної катастрофи в цьому регіоні. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Служба безпеки України підтвердила затримання колишнього бойовика терористичної ДНР Дениса Куликовського, який був комендантом Донецької в'язниці «Ізоляція». За даними слідства, Куликовський брав безпосередню участь у вбивствах та тортурах українських бранців. Раніше про затримання бойовика повідомив журналіст Станіслав Асєєв. Свого часу його теж утримували в ізоляції і звільнили під час обміну полоненими 2019 року. За словами речника СБУ Артема Дегтярянка, затримала Куликовського контррозвідка спецслужби. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Зловмисника затримали у рамках раніше відкритого кримінального провадження за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 149, тобто торгівля людьми, стаття 258.3, створення терористичної групи чи терористичної організації, стаття 260, створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, а також стаття 438, тобто порушення законів та звичаїв війни. Пентагон занепокоєний маневрами Росії поблизу українських кордонів. Про це заявив речник відомства Джон Кірбі. Він додав, що Вашингтон вимагає від Кремля прозорості, а ще поваги до українського суверенітету та територіальної цілісності. Кірбі відмовився коментувати заяву української розвідки про скупчення 90 тисяч російських військовиків на кордоні. Лише зазначив, що США і далі стежать за діями РФ. Посилити санкції. 6 американських сенаторів пропонують внести поправки до оборонного бюджету США на наступний рік і врахувати санкції проти компанії, яка оперує «Північним потоком-2». Нагадаю, Вашингтон запровадив певні обмеження щодо кількох компаній, які підтримували російський газовий проєкт, але не щодо самого «Північного потоку». Додаткові санкції, на переконання ініціаторів, матимуть вирішальне значення для підтримки європейської незалежності та енергетичної безпеки. Біткоін у денних торгах сягнув рекордного піка понад 68,5 тисяч доларів. За даними фахівців, капіталізація світового ринку криптовалют напередодні перетнула позначку 3 трильйони доларів. Ну а більше економічних новин далі в огляді Кирила Воронка. З 1 грудня змінити місце реєстрації можна буде онлайн. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Поступово з наступного місяця кожен регіон переходитиме на електронну зміну місця реєстрації. На послугу знадобиться лише 5-10 хвилин. За словами міністра, якщо прописка потрібна там, де ви мешкаєте, достатньо буде зазначити адресу, електронний підпис і надати згоду власника житла. Змінити місце реєстрації в дії зможуть і ті, хто має паспорти-книжечки. Наразі у Мінцифри стверджують, онлайн-послуга працює в 7 містах – Києві, Харкові, Вінниці, Луцьку, Рівному, Кривому Розі та Маріуполі. Камер спостереження на дорогах України стане ще більше. Крім того, як повідомили в департаменті патрульної поліції, в першому кварталі наступного року запустять тестування системи автоматичної фіксації цілої низки порушень.
Проскочив зустрічною смугу або проїхав на червоне світло, отримує штраф. До кінця року планують встановити 34 нових комплекси, наступного – 210, а в 2023-му – ще 100. Також камери фото-відеофіксації зможуть встановити на прохання місцевої влади на проблемних ділянках доріг. З минулого місяця 17 комплексів автофіксації порушень ПДР уже запрацювали в Україні. Понад 100 тисяч гектарів землі змінили власників за час роботи ринку в Україні з липня. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко. За його словами, вже зареєстровано понад 40 тисяч правочинів. Окрім цього, стартували аукціони з відчуження і передання в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Усе це в системі «Прозоро-продажі». На торги виставили понад 2 тисячі гектарів, оцінюють їх у 245 мільйонів гривень. В Україні планується збільшити імпорт корів, зокрема з Австрії. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі. Наразі вже ввозять велику рогату худобу 40 австрійських компаній. За даними Державної служби статистики, в Україні в січні минулого року поголів'я корів було понад 3 мільйони, що майже на 6% менше, ніж на аналогічну дату 2019-го. За словами експертів, через значне зростання цін на зернові культури та корми. Згідно з даними Держстату, вартість яловичини зросла на 12%. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. Уряд Литви схвалив запровадження надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю. Прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте переконана, Сейм за це рішення проголосує. Напередодні Литва спорядила свої війська до південно-східного кордону, де з боку Білорусі зібралося кілька сотень біженців із Близького Сходу. Вільнюс також закликав Євросоюз запровадити санкції проти білоруських аеропортів, через які режим Лукашенка організовує незаконну міграцію. Ну, а ніч на польсько-білоруському кордоні минула спокійно. Мігранти вже не намагалися прорвати польський кордон, натомість установили намети та влаштували собі нічліг. Водночас влада Польщі та Литви стала стягувати ще більше військ до кордону, а в ЄС оголосили про нові санкції. Від 800 до 1000 – такі цифри озвучила польська влада, підрахувавши мігрантів, які в понеділок осіли біля польського кордону з боку Білорусі. Ніч була спокійною. Мігранти розбили табір. За ними наглядали білоруські прикордонники. Мігранти не поводились агресивно і не намагалися прорвати кордон уночі. Штурмували бар'єри з колючого дроту вони напередодні. Різали ножицями по металу, намагалися розігнати польських прикордонників палицями. Не в Польщу. Ми йдемо в Німеччину. Життя в Німеччині, не в Польщі. Міністр внутрішніх справ Німеччини закликав ЄС відреагувати. Мовляв, самотужки Варшава та Берлін не впораються. Сказав, що підтримує зведення Польщею сталевого 5-метрового паркану. Раніше в Брюсселі лунала критика щодо таких ідей. Тепер же в Єврокомісії висловили повну підтримку Польщі. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорила телефоном учора із прем'єр-міністрами Польщі, Литви та Латвії, щоб висловити підтримку ЄС. Вона закликала країни-члени затвердити розширені санкції проти білоруської влади. Рада ЄС одразу ж у вівторок скасувала спрощену видачу віз чиновникам режиму Лукашенка. Додаткові санкції, які ще мають ухвалити, передбачають внесення до чорного списку авіакомпаній третіх країн, які активно займаються торгівлею людьми. В Єврокомісії також детально розповіли, як саме мігранти потрапляють у Білорусь. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. Оскільки люди отримують інформацію з офіційних джерел, то схильні їй довіряти, пояснили в Єврокомісії. Коли мігранти дістаються кордону, назад до Білорусі їх не пускають уже білоруські прикордонники. У Варшаві не очікують, що Мінськ дослухається до Брюсселя і продовжують нарощувати охорону на своїх кордонах. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Не вжилися з вірусом. Данія знову посилює карантинні обмеження. Громадянам доведеться показувати ковід-паспорти в громадських місцях. Цю вимогу влада скасувала першою в Європі ще у вересні на хвилі успішної кампанії з вакцинації. Тоді в уряді заявили, що вірус більше не становить критичної загрози для населення. Ну а дехто зі світових експертів навіть називав країну зразком постковідної нормальності.
А нині в Данії повністю імунізовані 75% жителів. Проте медики прогнозують нову хвилю пандемії. І вона настане швидше, ніж очікували. Упродовж останніх двох тижнів добовий приріст інфікованих невпинно зростає. Компанія Pfizer оприлюднила результати досліджень своєї вакцини для дітей. Йдеться про маленьких пацієнтів віком від 5 до 11 років. Як зазначено у звіті компанії, найчастіше після щеплень діти відчувають утому. Про цей симптом повідомили майже 40% вакцинованих першою дозою і більше як 30% після другого уколу. Нещодавно у США препарат цього виробника схвалили для імунізації дітей саме цієї вікової категорії. Кампанія вже стартувала. Невідомий об'єкт пролетів над Туреччиною. У небі з'явилася велика яскрава куля, яка стрімко спустилася до землі. А після падіння об'єкт залишив слід, який згодом зник. Кулю бачили у різних регіонах Туреччини – в Анкарі, у Стамбулі, в Анталії. Очевидцям вдалося зафільмувати явище. Відео з об'єктом уже облетіло інтернет. Користувачі соцмереж припускають, що це був метеорит. Жителі міста Конья повідомили, що після падіння відчули поштовх, схожий на землетрус. Незвична місія. Уся Америка стежила, як астронавти НАСА повернулися на Землю. Вони провели на орбіті майже 200 днів, і ця космічна ротація не минула без сюрпризів. Яких саме і що в останню мить зламалося на суперсучасному кораблі Ілона Маска SpaceX, Дмитро Анопченко розкаже все докладно. За тим, як SpaceX наближається до Землі, можна було спостерігати неозброєним оком. У нічному небі Флориди капсула нагадувала велику комету, але її не сплутати. Так багато повідомлень у новинах, так багато очікувань. Це вам не шатл, для якого треба готувати посадкову смугу. Технології змінилися. Капсула тепер сідає на воду. Ось так, розкривши великі парашути, приводнюється в Мексиканській затоці. Тут чергують пошукові бригади. І вже за годину астронавтам одному за одним допомагають вибратися на поверхню. Бачите, як обережно їх дістають із капсули. Колишній астронавт Майк Тонгіні, який сам це переживав, пояснює чому. Коли ти в кріслі, ти просто прикутий до нього, вдавлений зі страшною силою, так, що викручує хребет. І цей найскладніший етап триває до 5 хвилин, а швидкість капсули в цей момент 8 тисяч кілометрів за годину. Приземлення – фінальний виклик, але й під час місії їх було багато. Варто згадати лише, коли цей екіпаж тільки стартував. Центр управління польотами в паніці повідомив, що прямо по курсу – уламок космічного сміття. Можливе зіткнення. Наказав терміново вдягти скафандри і закрити обличчя щитками. У липні, коли до МКС намагався пристикуватися російський корабель «Наука», виникла пожежа, і астронавтам НАСА довелося екстрено бігти до свого модуля, рятуватися. За півроку на орбіті всього було так багато, що тут, на Землі, членам екіпажу доведеться доволі довго відновлюватися психологічно, не беручи до уваги вже фізичний стан, говорить їхній колега у відставці. Спочатку треба кілька годин стояти, потім довго лежати, щоб тіло пристосувалося до земної гравітації. Здаватиметься, що рука тонну важить, ноги взагалі з місця не зрушити, такі важкі. І голова теж важка, тож тобі ще довго зле. Тому перші дні не рекомендують не лише рухатися, а й навіть голову й очі зайвий раз повертати. Але попри все це, охочих записатися в наступні екіпажі – черга. І вже зараз НАСА обрала 18 астронавтів для майбутніх місій, відсіявши кілька тисяч претендентів. Ольга Жидецька, Дмитро Анопченко. Новини, телеканал «Інтер». Ну а сьогодні о 10:30 українці мали змогу написати загальнодержавний радіодиктант Національної єдності. У події, приуроченій до Дня писемності та мови, взяли участь усі охочі. Для цього потрібно було увімкнути трансляцію на Суспільному мовнику або на його YouTube-каналі, на регіональних філіях або на Facebook-сторінці Суспільного. Традиційно диктант транслювали на Українському радіо та Радіокультура. Автор тексту та читець цьогоріч – це письменник Юрій Андрухович. Протягом доби готові роботи можна надіслати поштою або через електронну форму. Їх перевірить спеціальна комісія, результати оголосять за 2 місяці. На учасники, які не припустилися жодної помилки, отримують подарунки. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Він вийде в ефір рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.